кому від голосувань до дій. Кінець епохи жадібності – це прийняття закону про імпічмент президента, про зміну виборчої системи, про скорочення чисельності депутатів парламенту до 250 чоловік. Кінець епохи жадібності – це віддати українцям право обирати суддів народом, а не так, як сьогодні призначають у чиновницьких кабінетах і потім вони служать. А кінець епохи бідності – це радикальна зміна економічної політики, перегляд бюджету, прибрати звідти всі корупційні схеми, які були вписані туди оточенням Порошенка, збільшення зарплат, перерахунок пенсій, зниження тарифів. Коли новообраний президент і його команда кажуть, що не мають відношення до тарифів і до цін на газ. Це не правда, тому що президент має право скасовувати рішення уряду. І ми вимагаємо від новообраного президента перший свій указ скасування рішення уряду про підвищення цін на газ. Президент Порошенко підписав меморандум із Міжнародним валютним фондом, на підставі якого несправедлива ціна на газ. Новообраний президент має повне право вимагати перегляду меморандуму з МВФ і зниження цін на газ. І тому 40% українських громадян, чого вимагають першочергово від новообраного президента, це рішення про зниження вартості тарифів і комуналки. От що має робити нова влада. Відправити у відставку Коболєва, голову Нафтогазу, вернути 1,5 мільярда гривень премії, які Коболєв собі вкрав, незаконно з кишень українців витягнув, і повернути назад до бюджету, вернути з офшорів. Люди вимагають справедливих цін, справедливих тарифів і справедливого життя. От що таке кінець епохи жадібності і бідності. І все, що треба для того, щоб зупинити і не дати відродитися цій новій жадібності, не дати реанімуватися цій команді. Все, що Зеленський буде пропонувати, корисне, що робитиме Україну сильнішою, людей багатшими, економіку українську сильнішою, безумовно, ми будемо підтримувати. Будь-які рішення, які будуть робити Україну слабшою і залежною, ми будемо найжорсткіші опоненти. Зокрема, позиція вашої фракції. Ви готові співпрацювати? Чи бути в опозиції? Чи ви поки придивляєтесь і не знаєте, після парламентських, як будете в опозиції до чинного президента, вже нового, новообраного? Чи будете все ж таки шукати шляхи співпраці в коаліції? Слухайте, ну яка позиція до чинного новообраного президента, коли він навіть ще присяги не прийняв? Він ще нічого не зробив. До чого бути в опозиції? Хай що-небудь зробить. Буде робити погане, будемо в такій опозиції, що спатиме в мене з відкритими очима і вночі прокидатиметься в холодному поту. Якщо буде приймати рішення проти України, а що ініціюватиме ті рішення, які роблять Україну сильнішою, а українцям, щоб краще жити було, звісно, ми це підтримуємо. Ми ж не можемо бути в опозиції до України і до українців. Це наші люди, і ми хочемо, щоб влада працювала на людей, а не грабила людей, як це робив Порошенко і його оточення. Тому ті результати виборів – це вирок тій системі, яку побудував президент Порошенко. Немає за що дякувати. Надо не дякувати, а до відповідальності притягувати за те, що довели країну до ручки, а людей до бідності. Тому система може відродитися. Вони на виборах отримали нокаут, люди їм дали. О, отак. Но Черчилль казав, дав раз, добав і добий. От добити цю систему треба. Як добити? Прийняти ті правила, ті закони, які не дадуть можливості ніколи більше нікому використовувати владу для збагачення, для корупції, для побудови системи жадібності за рахунок українців. Тому добити систему жадібності і корупції – це закон про імпічмент, закон про тимчасові слідчі комісії, зміна виборчої системи, скорочення чисельності депутатів до 250 чоловік, віддати народу право обирати суддів, добити цю систему – це дати людям роботу, зарплату і відновлення власної економіки. Наш закон «Купуй українське, плати українцям», щоб українська економіка була сильна. Щодо розпуску парламенту, чи розглядаєте ви таку можливість? Не зараз. Я цей законопроект про імпічмент зареєстрував. У мене все хорошо і сука не кричить. Законопроект про імпічмент я зареєстрував одразу, наша команда, у листопаді 2014 року. Чому його виносять тільки зараз? Тому що 5 років Порошенко блокував прийняття закону про імпічмент. Тому що він боявся, що він перший попаде під цей імпічмент. Я неодноразово його переконував, що він підтримав цей закон. І закон про імпічмент, і закон про ТСК. У Порошенка не вистачило сміливості. Сьогодні, коли він програв, він готовий за це проголосувати. Слава Богу, давайте використаємо те, що він сьогодні програв, щоб нарешті встановити правила, щоб на президентській посаді ніколи не сиділа безвідповідальна людина. Щоб будь-хто, хто сидить у президентському кріслі, був під законом,
а не над законом. І був відповідальний перед громадянами, перед українцями, перед людьми. От що дасть закон про імпічмент. Тому що всі йдуть на вибори ангели з крилами. Через 3 місяці в президентському кріслі стають чортами з рогами. Чому? Тому що нема відповідальності. Так от, щоб більше ніколи будь-хто обраний на посаду президента не використовував цю владу для власного збагачення і свого оточення. І для того, щоб українці були бідні. Треба прийняти закон про імпічмент і встановити відповідальність і контроль народу за президентом, за суддями, за депутатами, скасувавши депутатську недоторканність.